перший тиждень серпня у світі присвячують популяризації грудного вигодовування. Починаючи з 2001 року, різноманітні акції від медиків та громадських організацій відбуваються і в Україні. Миколаївщина не стала виключенням. 40-й тиждень року, що символізує 40 тижнів вагітності жінки до народження дитини – це традиційно перші 7 днів серпня. Цьогорічне гасло тижня – підтримуємо грудне вигодовування разом. Адже це питання стосується не лише матусь, а й великої кількості спеціалістів – від неонатолога до сімейного лікаря. Но якщо ми будемо всі працювати поодиночці, ми не доб'ємося ніякого успіху. І тільки об'єднавшись всі вместе – общественность, медицинська общественность, консультанти по поддержки грудного вскармливания и, конечно, кормящие матери, которые имеют опыт кормления грудью, только тогда вместе мы добьемся каких-то результатов. Розуміння безлічі переваг та користі грудного вигодовування від найперших хвилин життя новонародженого малюка – шлях до здорового покоління. Коли спілкуєшся, ну, якби всі люди знають, що грудне вигодовування – це дуже важливо. Але коли починаєш розпитувати, чому, от розкажіть, чому ви так думаєте, ну і не завжди всі можуть назвати от всі переваги, плюси і просто користь для дитини, для всіх грудного вигодовування. На Миколаївщині відбулася низка заходів, присвячених найпершій та найкориснішій їжі малюків. Наприклад, в южноукраїнську акцію з підтримки грудного вигодовування запам'ятали як справжнє свято з героями мультфільмів та солодощами. Южноукраїнську нас завжди є піонером во всіх починаннях. І це перша лікарня доброзичлива до дитини в Южноукраїнську. Украинский. И это первая клиника «Дружня до молоді» тоже в Южноукраинске. Поэтому большое спасибо администрации, всему коллективу за то, что они так откликаются на все наши начинания. Однак через надто спекотну погоду на місцевій алеї, що організували у дитячому містечку Казка, учасників не було. Але спека не стала перешкодою для важливих завдань, що стоять перед консультантом з грудного вигодовування. При допомозі наших муляжей ми показуємо, ми розказуємо теорію, ми показуємо практику, ми мотивуємо мам, прежде всего об'ясняє їм, зачем їм це потрібно все. Потому что это нужно ребенку, это его будущее здоровье, это его будущая привязанность. Это не только здоровье, но и счастье. Ганна Бадіна, Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.